Як ти сказав після матчу, що в тебе всі робочі ноги? Ні, ну ви спросили, всі мене, це не робочі ноги, як не робочі? Є робочі. Всі робочі. Да. Ні, ну я бачив, що там, ну, видно, кочерга защитнику помішав, то есть там вибить м'яч. Кочерга просто... – це кочергін. А, це все розуміють, я думаю. Видно було, що, ну, он просто так його не вибит, і я сзади, як раз, так можна сказати, подкараулив, он так хорошо на ногу лег, то есть там... Направил неплохо. И я видел, ну, сначала мне казалось, что он выше летит, но в конце упал туда за вратаря. Ну, ты так под поперечку его запустил. Ну, да, я говорю, что он сначала, ну, я думал, что он поначалу улетает, а потом увидел, что он падает.